Ця виставка присвячена видатним жінкам України. Пов'язана вона з Барбі, яка зараз випускається у самих різноманітних образах. І тому за місяць, дуже короткий термін, як мені здається, майстрині України, серед них, наприклад, є один майстер, це мій чоловік, вони все ж таки спромоглися зробити неможливе. Вони зробили цілу колекцію з 36 ляльок, які представляють пані України, починаючи з часів Київської Русі і до сучасного часу. З сучасних персонажів на виставці в нас представлені співачка-реперка Альона Альона, переможець Євробачення Руслан Лежичко, депутат Верховної Ради Яна Зінкевич та доброволець і медик, сучасний дуже відомий модельєр Оксана Караванська, співачка, відома співачка Гайтана і блогер та бізнесвумен, успішна бізнесвумен Лера Бородіна. Кожна майстриня, кожен майстер обирав для створення образу свого героя саме ту барду, яку підходить більше. Більш високу, більш маленьку, більш повну, більш худеньку. І це було дуже зручно для того, щоб показати, що всі жінки різні, усі вони гарні, усі вони, які б вони не були. І той стиль, який відображає образ Барбі, і той посил, що жінка може бути вільною, як найкраще відповідав тому, що ми робили, яку ідею ми хотіли закласти у цю виставу. Коли моя супруга почала колекціонування люльок, я почав допомагати їй там десь, може, там купували в Германії щось, щоб доставити її там, оце організовував. Бо іноді я її реставрував люльок там порцелянових, там, чи там перуку потрібно було там переробити, чи там щось переклеїти. Мені дуже сподобався цей образ, образ кобри співачки Хардкіс Юлії Саніної. І я так для себе побачив, що це дуже важкий образ, щоб його зробити. Макіяж особливий, і зачіска, і плаття оригінальне. Тобто це все було, я сам це пошив, я це сам розмалював фарбою. І ще от для матеріалу замовляв спеціально принт, щоб його роздрукували на тканині, так, і потім вже зробив оцю одежу.